З 3 днів двомісячний Станіслав у слінгу. Так зручніше і дитині, і мамі, переконана Наталя Понятовська. Насамперед ти себе вільніше почуваєш, тому що дитинка біля тебе, тобі не потрібно вести коляску, нести дитину, коли дитина плаче. І ще великий плюс, що по наших дорогах колясками не дуже далеко заїдеш, тому що вона у нас не дуже, особливо в моєму районі, не дуже хороші тротуари. І так ось себе вільніше. Мені потрібно в маршрутку, я забігла в маршрутку, мені не потрібно нести коляску. Я себе вільно почуваю. Носіння дитини у слінгу Наталя Понятовська називає четвертим триместром вагітності. І бачить у цьому лише плюси. Вона ж садиться в перші місяці в тій самій позі ембріона. Вона себе відчуває спокійніше, вона тихіше, їй зручно біля мами, тому що їй комфортно, вона привикла до того, що вона так є. Тільки вона не догори ногами, а вже вверх головою. Слінг – це шматок тканини завдовжки близько 2 метрів. На одному кінці розташована підкладка під плече і кільця, а інший кінець дозволяє регулювати його довжину під фігуру. Часто у батьків виникає запитання, чи не зашкодить слінг здоров'ю і розвитку дитини. Слінгоконсультанти заспокоюють – хвилюватись з цього приводу не варто. До року розвивається так звана базова безпека, відчуття базової безпеки. Це взагалі відношення до світу, це світосприйняття, чи світ позитивний, чи негативний. І це такий психологічний момент, який впливає на все подальше життя дитини. І дуже важливо до року дати максимально піклування, уваги. І дитина, вона вже буде задовільнена, ця потреба, і вона буде далі розвиватись. Такі дітки легко адаптуються до світу. В рамках Міжнародного тижня слінгоносіння у Тернополі вже відбулось чимало заходів – лекції і майстер-класи з виготовлення слінгів. А 16 вересня у неділю о 18 годині на закритті тижня усі охочі матимуть змогу долучитись до в'язання гігантського слінгу на театральному майдані міста. Силами Тернопільського слінгоклубу ми вирішили організувати таку акцію для популяризації слінгоносіння, щоб люди взнавали, що це добре для діток, зручно для мам, корисно і просто гарно, приємно носити діток в слінгу. Дитячі психологи в один голос твердять, ручні діти розвиваються швидше, виростають більш спокійними, впевненими та щасливими і, як не дивно, більш незалежними від батьків.